позбутися файлів, які займають вашу голову, а з іншої сторони, ви до них зможете вернутися, якщо вони дійсно вам будуть необхідні. Тому, для того, щоб забрати дуже швидко, очистити свою пам'ять і свій комп'ютер, ви просто повинні взяти все, що у вас є на робочому столі, прямо зараз, створити нову папку, назвіть її метелики, наприклад, і закиньте все туди. Можете прямо зараз це зробити. Ні, в мене є кращий варіант, просто вже я з цим стикався. Раз 5 помінявся один пристрій на інший, коли переносиш з одного пристрою на інший, виходить все там. Десь все робочий стіл в одну папку. І потім, через що зараз чистий робочий стіл? Бо я розумію, що з часом зрозумів, що то все, що на робочому столі, 99% взагалі не використовується. Абсолютно вірно. І коли часто переходиш з одного девайса на інший, розумієш, що то все є мусор і проще його структурувати. Згоден. Це радикальний спосіб і доволі затратний. А той мусор видав чи ще тримаєш? А, ти тримаєш, так? Не виносиш мусор? Ні, його чікати сам. Мусор треба виносити з дому, з голови і звсюди. Абсолютно вірно. 100% погоджуюсь. Далі, будь ласка. Відповідно до тих 5 сфер життя, про які я вам озвучив, я маю всього лише 5 папок на кореневому диску. На диску C я не тримаю файлів зовсім, лише на диску D. На диску C не бажано тримати, тому що через технічні причини Windows залітає, з цим може бути проблема. Тому на диску D всього лише 5 папок Mind, Emotions, Body, Actions і Relations. Точно так само названі, як і були в Mind Bank. І папка G-Drive. Це суто для робочих проєктів, які на даний момент в роботі. Далі, будь ласка. Ці 65 папок вже поміщаються конкретні проєкти. Також ви можете в ці папки поміщати свої бібліотеки знань, свої кваліфікації, навики і так далі. Якщо ви маркетолог чи програміст, у вас 100% мають бути файли, які пов'язані з вашою робочою діяльністю, і книги по освіті, по роботі, по хобі і так далі. Порядкуйте їх, покладіть в папку Actions, і ви завжди зможете їх знайти дуже швидко. Я можу знайти будь-який свій файл буквально за 2 секунди, 2-3 секунди, я знаю точно, де він лежить на пам'ять, тому що MindMap, він єдиний. Це стосується структури папків на комп'ютері, це стосується закладок в Chrome, і всього, що зі мною трапляється, я групую проекти, а проекти відношу до одної із 5 цих сфер життя. Далі, будь ласка. Можна так питання? А якщо щось не відноситься до одного тільки, якщо одне, там може йти до двох, наприклад, з одної сторони це стосунки, з другої сторони це емоції. Стосунки це завжди емоції, да? Тобто як там... Просто треба визначити для себе пріоритети. Якщо потім в майбутньому треба це знайти, буде всього лише 2 місяці, де треба це перевірити, а не 10 і не 20. Не пробував використовувати самому. Як? Ключові слова, так як зараз працює електронна пошта. Я не вважаю, що Google і електронна пошта є замінником, тому що це перенесення обов'язків людини на комп'ютерні технології. Насправді я не дуже люблю це, тому що я цього не контролюю. Коли я знаю, де це лежить, я можу це швидко знайти. І в мене є чітка структура в голові. Коли я покладаюся на Google, в мене виходить хмара сміття. І лише одна надія на Google, що з цього хмари сміття Це лише приклад. Маю на увазі, якщо ці події давати ключові слова, тоді можна ту проблему, яку озвучили тільки що, і мені просто взяти, здається, що це так, насправді ззаді за спиною. Можна тоді дати одному якомусь контенту декілька ключових слів. Віднести теги, правильно. Пояснюю, це не універсально. Я користувався Linux півроку, до того Windows, зараз знову Windows. Можливо, через півроку в мене iOS буде, це не переноситься. Файли, структура папок, вона універсальна, вона лежить в корені IT. І ви зможете це перенести на будь-який девайс, будь-яку операційну систему. Ви пропонуєте ієрархічну класифікацію. Так. Суто чітке дерево. Це найбільш універсально. Пам'ятайте завжди, що зараз є одні технології, 10 років назад були інші, а ще через 10 будуть ще інші. І завжди вибираючи якийсь програмний інструмент,
Орієнтуйтеся на 5, 10, 20 років вперед. Ну, уявляйте, як ви це будете знаходити через 10 років, якщо вам якийсь знадобиться файл. Тому тут дуже важлива універсальність. Якщо ти чимось не користуєшся вже там рік чи два, то більше там процентів 99, що ти цим вже і не будеш користуватися. Тобто його можна вже викинути. Через півроку, що ти ним не користуєшся, він йде в архів або кудись туди. Так, він дійсно йде в архів. У мене є зовнішній вінчестер, куди я скидаю щороку повністю все, що в мене є на комп'ютері практично. І по роках там я зможу потім знайти. Насправді, у нас є довготривалі проєкти, у нас є бізнеси, наприклад. Там це кількарічний проєкт, можна сказати. У нас є якісь проєкти на кілька місяців, на кілька років. Ці проєкти на кілька років можуть бути паралельно. Все одно повинна бути єдина папка цього проєкту, куди ми це все скидаємо. Якщо проєкт не закінчений, він на комп'ютері. Якщо він закінчений, тоді його можна відправити в архів, щоб він просто там збоку лежав, не займав місце на комп'ютері. Але там все одно 5 папок, навіть на вінчестері, які потім легко знайти. Універсальна структура вона має багато переваг, тому що ви її пам'ятаєте, вона легко переноситься і масштабується до безкінечності. Пірамідальна структура єдина, яка може безкінечно себе відтворювати на різних рівнях. Самоустойчиво. Так. Що стосується браузера. В браузері є закладки. В більшості людей в браузері дві проблеми. Занадто багато вкладок, які не закриваються, і важко закрити, які на потім залишаються. І друга проблема – це те, що ті закладки, які ми зберігаємо, ми потім до них не вертаємося. І вони абсолютно не структуровані. Я вам пропоную наступний підхід. Знову ж таки, ваш майндмеп, який ви для себе розробите на папері, реалізуєте в папках, реалізуєте і в хромі. А далі, будь ласка, наступний слайд. Як це зробити на практиці? Не знаю, наскільки вам добре видно. Є набір закладок. Це сайти, частіше всього, функціональні, на які я заходжу кожного дня. Вони скорочення мають по абревіатуру з 2 літер, для того, щоб їх більше вмістилося. І далі тут йде теж 5 папок. Mind, Emotions, Actions, Relations і потім. І в ці 5 папок я вже всередині групую. По інтересах. Якщо це, наприклад, цікавий фільм, вона йде в Emotions. Якщо це стосується щось роботи, це йде там в Actions, Design, по дизайну. Якщо це стосується хобі, також там в англійську, наприклад. І остання вкладка тут є в хромі «Інше» називається, так? Тут, як ви бачите, там є список з таких довгих слів, це проекти. Власне, до цього я зараз і підходжу. Давайте я вам коротко розповім про проекти. Якщо ви починаєте щось робити, ви задумали щось зробити масштабне, що вимагає там більше, ніж там кілька задач, то ви можете створити папку. Папку назвати 2015, наприклад, 03, 18, 17. Нижнє підчеркування Actions, тренінг. Далі я цю папку. Це папка, над якою я, наприклад, працюю в даний момент. Я аналогічну папку створюю в Google Drive. До речі, в Google Drive теж структура з 5 папок, і вони всі відтворюють єдину цю задуманий майндмеп. І далі я туди поміщаю документи, поки Google скричити. Чому Google? Тому що дозволяє працювати багатьом людям одночасно. Більшість файлів, більшість проєктів ми не втілюємо самотужки, ми втілюємо їх з іншими людьми. І тому тут треба орієнтуватися на співпрацю, щоб це було зручно, всім доступно і це дозволяє робити Google одночасно. Далі створюються закладки в браузері, тобто тут у нас є також ці проєкти, в які я можу створити якісь закладки. І так само є файли на комп'ютері. Далі це все просто після закінчення
звідси витирається, а ця папка переноситься в основні 5 папок з Google Drive. Все, ми зберегли повністю свій проєкт. Тут у нас можуть бути презентації, фотографії, вже всі файли, які нам необхідні. Далі, будь ласка. Можна питання, що ти одними і тими самими речами користуєшся для різних проєктів? Наприклад. Який сайт? Ну, чи сайт, чи там одні ті самі файли використовуються, чи презентації використовуються в різних напрямках, да, в різних проєктах. Ти їх копіюєш в різні папки, чи ти просто їх не... Як тут? Якщо одні ті самі файли використовуються в різних часу, ці проєкти споріднені між собою. Тобто, по факту, вони можуть бути під... Наприклад, я читаю зараз 4-й тренінг по цій темі. Вони в мене всі згруповані просто в тренінг Life Management, в якій є 4 папки, в якій ці тренінг 4. Тобто, якщо у вас є файли, які повторюються, групуйте їх під проєкти. Не поняв. У нас є Act Management, але на Ну, неї... окей, дивись, оця презентація, яку ти ведеш В неї є зараз. ще один проєкт, так. Я думаю, ти її показуєш вже не перший раз. Так. А де вона в тебе знаходиться? Вона знаходиться в вебі, в презі. І вона просто збережена як закладка Bookmarks. Ну, тут закладка Chrome. Все. Закладку не важко скопіювати навіть в інший проєкт. Ну і вона весь час доступна. Якщо це стосується якогось такого файла фізичних, док, наприклад, чи табличка, то її або копіюється, тому що все, далі, якщо у нас така сама, вона може бути видозмінена. А нам бажано зберігати стан проєкту, який він був завершений на той момент для іншого старого проєкту. Тому краще, дуже добре, однією з переваг проведення проєктного підходу в своєму житті є те, що ви вже, коли ви реалізовуєте новий проєкт, ви можете використовувати один попередній. Просто берете проєкт як шапку і в ньому виправляєте. І все, це непогано, насправді це дуже прискорює вашу роботу, тому що у вас вже є чітка інструкція, як ви успішно зробили з попереднього разу. Якщо у вас є якийсь проєкт, IT-проєкт, створення програми, то там всі цих 5 ключових слів мають бути. Життя, емоції, тіло, яке проєкт. Проєкт, насправді, як правило, відноситься до однієї з цих 5 сфер. Ну, якщо там папка проєкт, то всередині шапки проєкт що буде? Згідно того, що... Сам проєкт. Насправді це сам проєкт, самі файли по проєкту. Основна, сама верхня папка це Life, життя наше. Root. Root, так. Windows це root, чи диск D. Далі є 5 папок. В цих 5 папок вже вкладаються папки з проєкту. Або бібліотека. Тобто IT-проект в папці Action. Це є дії, це є, ну навіть не Action, там є якась ще робота окремо. Action ділиться на роботу, навчання, хобі, все, що стосується діяльності. Читання тренінгів, умовно кажучи, і так далі. Книжки. А вже в них, так, книжки. А вже в них може бути ще підпапки вже по проєктах конкретно. Букси в тебе можуть бути і в екшенах, і в майні, і в ноушенах. Але просто туди ти одні книжки кидаєш, а ті туди кидаєш. Абсолютно вірно, так. І там в мене проєкт, ну, суто вони добре посортовані, тому що я маю доступ до книжок по проєктному менеджменту, я можу, наприклад, їх легко поширити на інших людей. Що стосується художньої літератури, вона в Emotions. А з яких папці у вас найбільше контактів зустріти? Emotions. Emotions і Actions. Emotions, тому що там я зберігаю фотографії і відеозаписи. Це такі спогади, можна сказати. Emotions – це спогади, більшою мірою. А Actions – це, відповідно... Visions and Futures. Actions там вже і робота, фріланс може бути, хобі, там теж дуже багато всього. Найменше загружена папка Body. Я не знаю, можливо, тому що вона вимагає якихось конкретних дій фізичних, аніж писанини. Там може бути якась програма по тренуванню, наприклад, чи по харчуванню, якісь цікаві статті, але не більше. Там найменше контент. Так. Йдемо далі. Улюблені закладки, як я вже сказав, вони просто виміщуються на самий верх і по 2 букви, що більше лізти. Далі. Давайте ближче подивимося на структуру закладок в папці Actions. Наприклад, якщо ми беремо Actions, там є в нас папка Design.
Я вам рекомендую один такий лайфхак переназивати вкладки, які ви зберігаєте. Не лінуйтесь, це реально там кілька секунд, але можете написати, що робить цей сайт. Згенерувати смугастий паттерн, а потім там назва Stripe Generator. Потім портал дизайнерів графоманія, портал дизайнерів Daily Pixel, наприклад. Знайти іконки, конвертувати кодування кольору. Потім ви зможете цей сайт використати, в нього ви потім ще раз зайдете. Якщо ви зберігаєте просто закладку, не перейменувавши, те, що ви на неї зайдете, шанси дуже малі. І те, що ви її знайдете в той момент, коли вам буде потрібно, теж шанси дуже малі. Запам'ятайте, все, що ви не можете знайти миттєво, рахуйте, що у вас цього немає. Річ вдома, яка де лежить, а вона вам треба зараз, в цей момент, в цю секунду. Вважайте, що у вас і неї немає, цієї речі. Тому структура якраз допомагає це все прояснити, для того, щоб ви пам'ятали, що, де і як, і могли скористатися шансом, який в житті випадає в той момент, в тому часі, в тому місці. Говоримо про вікно можливості, так? Ну, фактично так. Наше життя постійно прискорюється і стає дуже важливим бути готовим. Готуватись ми можемо завчасно, якщо будемо виділяти частинку нашого часу і уваги на структурування інформації. Квартира дуже поділена по секторах. Я над цим працюю. Є по цьому питання? Далі, будь ласка. Що стосується папки інше, і, наприклад, Live Project Management, так, от, з вересня 2014 року, тут просто дві закладки там презі, мовно кажучи. Там можуть бути якісь ще інші проекти, на них там може бути там, по 10 закладок, якісь посилання на Google документи там, чи на якісь сайти. Це дозволяє вам дуже швидко орієнтуватися, якщо в даний момент працюєте над чимось одним. Ви, наприклад, сіли і хочете приділити час проєкту Energy Torrent. Ви просто можете туди зайти і відкрити всі сайти з цим пов'язані. Вам не потрібно бігати по різних папках, а просто згадувати, де це лежить. Далі. Це сервіс LastPass, він встановлюється як додаток до Google Chrome, дозволяє вам зберігати пароль. Я думаю, що хтось із вас точно користується. Таким самим. Аналогічно, так. Рекомендую. Далі. Але я вроді від нього слухав. Є така програма? Яка відновлює його? СМС потрібно. Можна записати пароль. Насправді на вашу пошту. Головне тоді від пошти ще не забути. Далі. Електронна пошта. Далі. Що стосується електронної пошти, це інструмент, яким ми кожен день користуємося. Я думаю, що переважна більшість з вас користується Gmail, і в тому є великий сенс. В пошті, якщо вам приходять листи постійно, перевіряйте їх щодня. Відкладайте там раз в тиждень там, чи раз в 2 тижні, це дуже погано. Якщо приходять нові листи, зверніть увагу, у мене тут буквально 7 листів. Що це означає? Що всі листи, які були там до того, вони були позначені як прочитані, там є кнопка Mark as Read, і відправлені в архів. Вони видалені, вони відправлені в архів. Що мені потрібно, я знайду їх пізніше. Але коли ви заходите в інбокс, і у вас всього лише 7 листів, ви можете на них зосередити свою увагу. Якщо там вже 10-20, ви вже відчуваєте дискомфорт підсвідомий. Ви можете навіть цього не розуміти, але воно так є. Коли ви бачите, зайшли там 2 всього лише листи, це пусто, ваш мозок радується, ура, все зроблено, не треба нічого доробляти. Ці задачі – це фактично незавершені діалоги. Я по них повинен щось зробити, або відповісти пізніше, або я чогось очікую по них. Якщо я відповів, і більше цей діалог від мене нічого не вимагає, він йде теж в архів. Там також рекомендую в Gmail використовувати лейбли і правила. Якщо вам приходять якісь листи, які ви постійно групуєте в мітки, присвоїте їм правила. Це теж займає там досить мало часу, але потім ви зможете вже зразу читати ці листи там, по групах, що стосується роботи, там, навчання, якихось розсилок, новин, цікавих блогів чи такого іншого. Ще із важливих моментів. Якщо вам приходять якісь надоїдливі розсилки,
Не полінуйтесь написати там unsubscribe, відписатись від них. Якщо вони знову продовжують там приходити, нажимаєте спам, і так до тих пір, поки вони не перестануть приходити. Потім ще можете призначати для них правила, щоб вони автоматично попадали в спам. Тому що також, якщо ви цим нехтуєте, у вас збільшується кількість листів вхідних, і ви кожен раз дергаєтесь, коли вам прийшла пошта, або відкриваєте там 30 листів, зразу відмічаєте те, що вам не цікаво, відписуєтеся, тоді відповідаєте вже на ті листи, які відповідають вам більше часу. Є таке ще правило 5 хвилин, якщо у вас задача займає 5 хвилин, її не потрібно планувати, її потрібно в цей момент завершити. І ви зменшите сильно кількість задач, і це у вас додавить ментальної потужності вирішити всі інші задачі. Які у вас є питання по пошті? Як у вас з поштою на ноутбуку? Є вхідних багато? Скільки листів вхідних у вас? Папки вхідних? Не поширяв, як я поширяв, то залишаю, які важливі не поширяв. Отут написано. Отут цифри. Чи ви не Gmail користуєтеся? Є Gmail. Ну, порядок там. 50, 100, 200. Ну, знакомого було 30 тисяч листів. Він жорстко страждав, ми з ним разом з цим боролися. Підсумку кінців за один вечір 15 тисяч листів видали, 15 залишилось. 2000 листів не прочитаних, які я прочитав, і я зрозумів, що в даний момент не можу їх вирішити, тому що часу не поширював 7 листів. Є дуже велика проблема зараз на Словенцю. Постійно збільшується потік інформації. Ви, мабуть, про це всі чули. І уявіть собі, що якщо ви вчора з цим не справились, завтра буде їх ще в 2 рази більше. Тому Ми говоримо про непрочитані листи, чи ми говоримо про взагалі листи? Тоді список. Я говорю і про те, і про інше. На мою думку, опрацьованим є лист той, який і прочитаний, і відправлений в архів. Якщо ви просто його прочитали і залишили у вхідних, ви вважаєте його прочитаним. Але тут ці великі цифри жахаючі, що у вас вхідних там 2000 листів. Те, що у вас тут до кінця сторінки Як же заповнено. почувствувати себе нужними, тобі більше стільки людей, 2000 листів маєш. Підпишись на все. Я знаю як. Там є кнопка, що вся пошта, де покаже ваші всі 30 тисяч і почувствуєте себе потрібним. Я жартую, насправді. А де в Gmail? Де в архів відправляти? А в сторону клякаєш. Просто потрібно галочкою позначити, і тут з'являється така вниз стрілочка. Такі питання. Там ще є така штука, що можна розподіляти по папкам. А там треба створювати цих 5 папок. Мені не сподобалася та штуковина від Gmail, там де social, там promotions. Я таким не користуюсь. Я вернувся до класичного інтерфейсу. І мені подобається, коли мінімум речей. Я люблю мінімалізм, це менше всього напрягає голову. Що саме? Social і promotion, це спасає туди. Я раз в 2 тижні зайду, подивлюся, там, що робиться, а все остальне в основному спасає капець. Може бути, але ви принаймні не бачите це на основному екрані, і це дуже полегшує сприйняття, правильно? Корисники. Так? Сергій, було питання до тебе такого характеру, чи потрібно створювати цих 5 папок? Mind, Emotion, Action в почті. Пошті? Так. Можна, але я цим поки не користуюся. А скільки в тебе почтових є? Хлопчина тебе запитав. Просто пошта більше для роботи стосується, тому чи варто сортувати, Я роблю наступним чином. Якщо я працюю над якимось проєктом, я просто під нього створюю там мітку. Там К.У.Б.І. чи Java, наприклад, чи ще щось. І помічаю їх під проєкт. Якщо проєкт завершений, буває таке, що я просто видаляю цю мітку на вході там повністю. Буває таке, що я експортую листи і зберігаю в папці. Але знаєте, там можна поєднати дві класифікації. Одну ієрархічну і іншу тему. Можна. Тобто можна створити лайф, в ньому створити слеш щось. Так. Я знаю, але це порушує загальну структуру майндмепа, і тоді це запутує ваш мозок. По ключовому слові можна клікнути Можна, і але відсортувати. я абсолютно згоден, але це як додаткова опція. Все одно кістяком повинен бути хребет інформаційної вашої системи, і він повинен бути такий на основі єдиного майндмепа. Скільки в тебе почтових ящиків? 2.
було 3, але я ним не користуюся, такий вже давній один лишився. Місце закінчилося. Справді, в мене не дуже багато листів, і можливо я їх просто не бачу, тому що коли відписувався від всіх. Треба цінувати свій час, відписуватися від всяких посилок, спам позначають і так далі. У мене є просто насправді 2 ящика, але 3 електронні адреси. Воно 2 ведуть на один ящик. Все. Йдемо далі. Наступний слайд, будь ласка. Так. Якщо можна ще назад, такі є річ, Так. яким чином краще, це вже якась підпавка від основних. Яка рекомендація буде починати впливати? Кожен проєкт там і специфічний, і, наприклад, там є багато матеріалу, багато файлів, автоматів, то вони не приїдуть. Я зрозумів. Як мати швидкий доступ до поточних проєктів? Дивіться, оці 5 папок це по факту ваша бібліотека життя. Ви туди просто зберігаєте вже всі проєкти. Робочі ж проєкти, є 6-та папка, там Google Drive, мовно кажучи. І в ньому вже поточні проєкти. Google Drive вміє автоматично синхронізувати файли з вашого комп'ютера в хмару і навпаки. Вона вам доступна навіть скрізь. Тому просто вкладати в проєкт ваш, оцей поточний. Він автоматично синхронізується і має доступ до нього інші люди, з ким ви над цим проєктом працюєте. Коли він завершений, ви його переміщуєте в одну з 5 папок. Які рекомендації по структурі, тому що кожен проєкт має свою специфіку. Жодної структури. Повірте, якщо ви побудуєте оцей кістяк, ви вже відчуєте там на 90% легше. Всередині проєктів структури немає. Структури проєкти занадто різноманітні, щоб мати структуру. Дуже мало спільного там, підготовці до тренінгу і підготовці там, до якоїсь спортивної тренування. Дуже програмне забезпечення. Умовно кажучи, просто треба створювати тільки ті файли, які вам потрібні. Їх не повинно бути дуже багато. Варто уникати дуже глибокої ієрархії, папочка, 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 потім файл. Це не дуже добре. І не варто всі файли в одну папку скидувати, так потім нічого не знайдете. Старайтеся будувати правильну піраміду, більш-менш, наскільки це можливо. Там по 10 елементів в одній папці. Там в середньому, умовно кажучи, 10-20 елементів. Якщо там менше 3 папку на ці 3 файли створювати не варто. Можливо, краще задати однаковий префікс для цих файлів, щоб вони сортувалися і були в кучки в списку файлів. Це як варіант альтернативної створення папки для 3 файлів. Ви зекономите свій час, ви не будете на нього клікати. У мене ж питання, але я просто не зрозумів. Знаходяться всі папки загрузки, де я програмки закидую, кряки навіть, там, до фотошопа, до продукції Adobe і так далі, це все, що я скидую. Це в окремому диску, виходить? Я так розумію, у всіх же ж є інсталяшки, софт, інстал і так далі. Це одна папка. Називається інстал чи софт, і там всі ці програми. Просто вирішіть, що для вас ця папка. Для мене це робота. Вона в мене в Actions. В папці Actions лежить папка Soft. І там весь софт. А скільки софту, як ти часто ним користуєшся? Воно мені потрібно просто, коли я хочу перестановити Windows по собі або на А як флешці. часто Windows перестановлюєш? Раз в 2 квартали. Півроку. Тобто проще раз в 2 квартали виходить оновлення і нові краки і просто качаєш з нуля там пакет собі мовичний і все. Люди різні, є люди, що потрібно на Windows. Я согласен, я просто вже прийшов до того, що я папочку інстал, по чуть-чуть від неї відмовляюсь. Якщо мені треба, наприклад, той самий Coral, я качаю Coral Portable і навіть його не інсталюю, просто Portable версію ставлю, користуюсь Portable. Так, дуже гарно вихід, я теж люблю такі. Офіс в мене Portable, в мене все Portable і нічого не прив'язано. Звісно, є ризик там вірусів і матюкається антивірус, що троянів, це типу рішаємо вопрос. Ще можна відказувати систему за налаштовувати. Можна, але якось, мені здається, дуже мало людей цим користуються, наскільки це Поки не попадеться. Як декілька, наприклад, і
3-4 персональні комп'ютери по різних пристроях, які працюєш. Яким чином зберігаєш. Тут є 5 основних папок, зрозуміло, якщо це один пристрій. А якщо їх 4-5. А на всю інформацію є бажання навіть пошарювати на Ну, не знаю. Я, в принципі, стараюсь мати один головний комп'ютер, інші використовувати як тимчасові. Навіть, мовно кажучи, там робочі. Якщо в мене якийсь робочий аккаунт Google, там є якісь збережені контакти, то краще також там це в одному місці тримати. У вас ключова річ в тому, що повинно бути одне місце. Якщо у вас є одне місце, воно у вас буде доглянуте, воно у вас буде в порядку. Якщо у вас є кілька місць, підтримувати порядок стає на порядок важче. І чим більше таких місць, тим важче підтримувати порядок. Тому інколи, не знаю, краще взяти з собою флешку, наприклад, чи періодично там раз в тиждень це все синхронізувати. Але дуже важко підтримувати порядок, якщо у вас є кілька місць, тому що тоді виникає дублювання, а це дуже погано, коли є дублювання, тому що ви потім маєте там 2-3 файли, не знаєте, які з них актуальні. І причому старіший файл може бути там містити ціннішу інформацію, ніж новий. Тому старайтесь мати чітку структуру, і тоді у вас ви матимете більше життєвої енергії на те, щоб реалізовувати самі ці проекти. А не думати, там, що у вас там з файлом, де їх не йде. Так, давайте далі. Далі. Вправо просто треба нажати. Evernote. Ще один дуже корисний інструмент. Я забув вам вже сказати, що насправді все, що нас оточує, воно поділяється на дві такі великі кучі інформації. Те, що нам треба зробити, і те, що нам треба пам'ятати. І по великому рахунку ці 5 папок – це те, що нам треба пам'ятати. Це наш багаж знань, це наш життєвий досвід, це те, до чого ми звернемося, це кладязь інформації, який потім дозволяє швидше працювати. Це бібліотека, це ресурс. І з іншої сторони, у нас є задачі, які треба зробити, це проєкти. І це дві різні системи, насправді. І Evernote я використовую для бібліотеки. Тобто, крім файлів, те, що не тримається в файлах, а стосується маленьких нотаток, дуже зручно використовувати Evernote. Наприклад, портфоліо, конспекти, якісь по функціональності, він дуже прикольний, там різні типи є заміток, ноутбуки, такі нотатки. Є можливість попереднього перегляду і тегів. Тобто не жорсткої структури, але хоча там також їх можна впорядковувати в архітектурі. Далі. Вправо. Просто вправо. Якась конкретна програма Evernote? Є, так називається Evernote. Ні, кнопку вправо треба нажати. На клавіатурі кнопка вправо. Так, добре. Портфоліо. Наприклад, якщо у вас є якісь проекти, ви хочете їх потім показати комусь. Дуже часто дуже зручно вести проект нотатки. Просто там список to-do, що нам потрібно зробити. Сюди ж можна ставити фотографію, сюди можна прикріпити технічне завдання і так далі. І далі у вас накопичується ряд таких нотаток, які ви можете потім мати як своє портфоліо, показувати як проект. Далі. Конспект. Дуже зручно використовувати Evernote для конспектів. Ви можете, як я це використовував, півроку назад я був на комп'ютерних курсах, і в той момент я сидів з комп'ютером, на якому в мене був встановлений Evernote, і в мене на телефоні встановлений Evernote. На комп'ютері я друкую все, що викладач говорить, на телефон лежить поряд, йде звукозапис всього, що викладач говорить. Коли я щось намалював на дошці, я це можу сфотографувати на телефон і покласти його далі, щоб він записував звук. В той же момент, коли викладач дає якесь посилання на якийсь сайт, чи якийсь, також прикріпляю сюди. Після лекції я ці нотатки дві синхронізуються між собою і є абсолютно там вся інформація записана в звуковому вигляді, з фотографіями дошки, задрукованими на клавішами, тож ваші думки. І до того ж ви можете і фотографії там з посиланнями, ссылками на інтернет. Джерела. Дуже зручно. По уроках потім ви можете кожну нотатку так мати. Далі. Функціональність.
Evernote фактично володіє майже значною мірою тієї ж самої функціональності, що Word, плюс можливості звукозапису, прикріпляння файлів сюди, роздруковування, ділитися одразу з нього можна через інтернет і так далі. До речі, хто з вас використовує Evernote? Не пішов мені. Я щось... Не пішов? Ні. Пішов. Він мене харить своєю повільністю. У мене він тормозить ужасно, що на Android, що на К.У.Б.і. Поки він синхронізується, поки він додумає, і мене це просто вбиває, мені проще в блокноті окремо в папку це все позакидати, чим його... Ну, я згоден, Evernote досить такий комбайн, великий інструмент, потужний. Але якщо правильно до нього підходити, я, наприклад, тут також приділяю увагу оптимізації нотаток. Щоб вони там, якщо я щось сфотографував, а там текстова інформація, я з часом передруковую це словами, а фотографії видаляю. Тобто необхідно стежити за розміром нотаток. Якщо вони невеликі, тоді в цьому є ряд переваг. Ви зможете це знайти через пошук, ви зможете це загрузити через мобільний інтернет, там навіть... Нічого, у нас же 3G може бути. Навіть без 3G можна загрузити. І у вас він швидше працює. Далі, будь ласка. Блокноти. Ви можете групувати свої закладки, наприклад, по нотатки в блокноти, і потім ці блокноти ними ділитися. Це також може бути як варіант проєкту, де зручно вести проєкти в Evernote. З ними дуже легко ділитися, люди можуть доповнювати і так далі. Хоча останнім часом я надаю перевагу Google Drive із документом Google. Швидше працює, чим... Так. А це такий слоник намальований. Так. А далі. Попередній перегляд. Ви можете просто натиснувши на любу з нотаток, зразу бачити її в вікні попереднього перегляду, а можете натиснути 2 рази, щоб відкрити на весь це вікно і працювати з ним повноцінно. Далі. Саме улюблена моя тема це з тегами. Відповідно, також тут у нас є, зверніть увагу, Life, Mind. Mind у нас є там Books, Know-how, Lumosity, My Rules, Tips і так далі. Там Emotions, далі є Body, Actions і Relations. І відповідно вже всередині цих категорій там вже можуть бути різні свої теги, а в ці теги прикріплені нотатки. І якщо я знаходжу щось цікаве в інтернеті, я щось почув, записав на телефон, я просто потім це помічаю певним тегом. І по тегу там книги, умовно кажучи, може бути список книг, які мені порекомендували, або які я хочу почитати, або навіть витяжки з якоїсь там фрази з улюблені цитати собі. І так далі. І дуже легко потім знаходити. Сюди також можна там лічильники, комунальних послуг, там щось записувати, може там графіки маршруту. Дуже багато, всю інформацію я практично зберігаю в Evernote. Та, яка там не вимагає якогось там документа, щоб прямо ж під це було створювати. І це завжди підтримує, дуже зручно. Далі, будь ласка. Тобто, основна ідея, що технології, вони, по-перше, повинні бути між собою сумісними, а всі ці 4 технології, які ми сьогодні розглянули, не дуже добре між собою інтегруються. Це переважно інструменти Google або файли, які також завантажуються через Google Drive і Evernote так само. Які у вас є питання? Більше переваг віддаєш зараз Google чи Evernote? Проєкти я створюю в Google. Evernote я використовую як базу знань. Тобто статті, так, записник, блокнот, конспекти лекцій, якась інформація, яка має бути завжди під рукою, вона в Evernote. Нотатник. Все, що раніше люди записували на паперовий блокнот, вони ручку з собою носили. Все тепер там. Як проблема з містом? Аккаунт фрішний чи оплачуваний? Рік був фрішний аккаунт. Проблема з Evernote, до речі, як і з будь-яким таким інструментом, Google календаром так само. Проблема в тому, що коли ним починаєте користуватися, у вас такий «Вау, як це класно, я це буду вести кожен день». Потім проходить тиждень, ви вже так... А ще через тиждень думаєте «Та». І виходить, що починання ніби гарні, але потім дуже важко виробити звичку. З Google календарем я познайомився років 7 назад, повів його там кілька днів кинув, просто подивився, познайомився. Потім пройшло там рік, місяць ним покористувався. Потім я рік
І останні там буквально лише 1,5 роки, що я ним користуюся там регулярно кожного дня. Тому це нормально. Те ж саме було з Evernote, відповідаючи на ваше питання. Він був у мене безкоштовним, я його там то користувався, то кидав, але з кожним разом, коли повертався, користувався довший період. Тому що вже привикав. І в кінці, коли я вже виробив цю систему, я дуже інтенсивно ним користувався. Мені подарували на день народження платний аккаунт, я ним користувався. Але навіть платний аккаунт не втримав мене, там, щоб я весь рік там, кожен день ним користувався. Потім я його кинув, зараз знову я до нього повернувся. Але перевага в тому, що дані там. І ви до цього в нашому житті, чим важлива взагалі вся ця історія, про що я розповідав сьогодні. Коли у вас є чітка структура, ви можете накопичувати знання. Оскільки наш мозок він має властивість забувати, навіть хоча ми не хочемо цього забувати, але ми це забуваємо, у нас така наша природа. Ми повинні перехитряти його кожен раз. І для цього нам потрібна така структура чітка, для того, щоб ми могли її накопичувати. Кожен день по чуть-чуть, а ми щось дописуємо, положили. В кінці у нас накопичується життєвий досвід, який би ми інакшим чином просто втратили. Забув і так далі. Ще питання, а от ви Dropbox не користувалися? Користувався. Це... Dropbox, на мою думку, кращий в плані швидшої синхронізації. Контролю версії, там, з веб-інтерфейсу. Користувався, але ж я говорю, дуже важливо, щоб була універсальність. Тому що якщо ви використовуєте інструменти від різних розробників, дуже часто виникає проблема сумісності. А якщо у вас кілька інструментів, які не сумісні, це вимагає від вас додаткових зусиль і часу на те, щоб це підтримувати актуальним і синхронним. З точки зору маркетингу у вас присаджується інструмент і виходить вендор-лок. Так. Є питання з вендор-локом, звичайно. Я вам скажу трохи інше. Наприклад, до Evernote я теж користувався ноутпадом, зберігав це все в документах. Microsoft Office і Windows це свого роду теж був вендор-лок. Але з іншої сторони, коли у вас є універсальна структура, завжди, коли ви починаєте інструментом, треба дивитися, користуватися, треба дивитися, як ви з нього вийдете. Якщо це Evernote, там є експорт в HTML, є експорт в архіви, і я можу звідти витягнути всі файли. З Google я можу витягнути всі файли, експортувати. Контакти я регулярно звідти витягую в цілях бекапу, щоб зберегти контакти. Це дуже важливо, на мою думку, тому що вони також накопичуються на протязі всього життя, і дуже шкода. Це була одна із причин, чому я відмовився від паперових носіїв. Тому що в кінці кожного року, насправді, новий рік таке веселе свято, і треба переписувати контакти з одного щоденника в другий. Не дуже добре. Тому, коли ви починаєте користуватися інструментом, не кидайте старий, продовжуйте користуватися старим, попробуйте новим паралельно покористуватися місяць, і подивіться, чи є можливість з нього вийти. Скільки мов знаєш? Англійську ще знаю. Ні, бо бачите, все ведеш всі теги, ведеш на англійській мові, і Так. ти більше спілкуєшся на англійській чи на українській російській? Я більше спілкуюсь на українській російській. Для мене ціль вивчити дуже добре англійську мову, там досконало, тому я стараюся себе оточувати англійською мовою. Через те ведеш всі теги і все на англійській? Так. Це більш універсально. Тобто можна десь презентацію використати різних середовищ. Дійсно, буває різна аудиторія, бо там російська мова, українська мова, англомовна, але не знаю. Чесно кажучи, це більше якби тренд значною мірою. Зараз в основному всі презентації роблять вже англомовними, а спікер там просто вибирає мову, якою це транслювати. Ще якісь питання є? Як фінанси ведеш? Дуже, до речі, актуальна тема про фінанси. Я в майбутньому думаю, що створю по цій темі тренінг. Це також тема, яка мене заводить, яка там викликає в мене емоції. К.У.Б.і, якщо знаєте такий сервіс. Ти також не. Я в захваті від нього. Це можна вважати рекламою, не рекламою, але я ж його оплатив на 50 років. І для мене дуже важливо, коли я вибираю якийсь інструмент, для мене важлива статистика не по місяцях, а по роках. І взагалі, коли ви вибираєте якийсь інструмент, чи будь-що робите, дивіться на перспективу 5-10 років, навіть 20 років. Тому що чим далі ви плануєте, тим виваженіші будуть ваші кроки.
Дуже важливо іноді отримати таку статистику з більшого ракурсу, з вищого масштабу, з більшої висоти. Ще тут тему, як в принципі, контактів не розкривав, що, можливо, там теж Google контакти веду. Досить давно. Перший раз склав список своїх контактів ще років, мабуть, 10 назад. Після того це просто була табличка Excel, потім я почав доповнювати, і це був Outlook, потім це було Google, і постійно це також доповнюється. Я не шкодую часу для нових знайомих записати вручну їхні контакти, знайти аватарку в інтернеті, і просто щоб це все гарно виглядало. Так. Як ти ставишся до того, що зараз вони об'єднали контакти з Google+? Шукаєш щось? Я до цього негативно ставлю. Я ставлю до всього, що я не контролюю, не дуже добре. Тому воно існує в паралельній реальності моїй, а я всі контакти все одно описую вручну. Воно все одно показує і контакти, які сам записав, які підтягнуту інформацію. Плюс людина може вийти з соцмережі, і вам ці дані будуть з часу недоступні. Вона може поміняти ці дані або приховати їх. І я сподіваюся, що краще, якби самому цю інформацію збирати, і потім можна буде принаймні 100% використати. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що почерпнули для себе щось корисне. І слово вам. Це слово ще Роману. У нас є традиція. Ми після кожної події робимо групове фото. А перед груповим фото я оголошую наступні події. Дякую. Бачите, у нас така тісна співпраця зараз з компанією Magnetic One. Якщо можна включити цей слайд по фінансовому лікбезу. І в нас зв'язаних з Магнетиком, і наступний тиждень буде Руслан Савшишин. Тут в цьому залі четвер, 6:15, як завжди, збираємося. Так. А неділю буде у нас фінансовий лікбез онлайн. Не буде живої зустрічі, буде тільки онлайн-трансляція з цього залу, тому долучайтеся в Фейсбуці до події. Вона буде тестуватися також тут онлайн на цій сторінці. Далі, якщо можна, Руслана. Посочишено там, якщо є бажаючі, то реєструйтеся вже, тому що там зміст обмежена, зала не резиновий, а людей бажаючих багато. Там платний вхід, там 17 гривень, тому плачте завчасно. Також наступну п'ятницю у нас буде Ігор Папуша з майстер-класом про життя з іншого гатунку. І через тиждень у нас в Тернополі буде Піщак, якщо можна, чи Олесь Піщак, вони нижче трішки. Він такий визнаний експерт в галузі продаж, фірм, виводив на міжнародні ринки багато компаній. І також він викладає в Львівській бізнес-школі, Львівській, Київській. Наразі ми впевнені, що тут не помістимося, тому зараз шукаємо інший зал. Я думаю, завтра знайдемо, можливо, це буде Перемога, або це буде інша Локація. Прошу? Інша локація. Так, інша локація. Тут на 4-му поверсі. Тоді буде зайнято тут на 4-му поверсі. Романе, яка там ціна питання? Ціна питання зараз 80 гривень цього тижня. Якщо ви вчасно реєструєтеся, тоді 100 гривень. Це один день. Це один день. Ви отримаєте запис цієї події потім з часом, і також ви отримаєте в подарунок ще можливість піти на інші події безкоштовно, якщо ви зареєструєтеся на Олесі Піщака. Якщо не важко продавати, то що? Прошу? Продаж, то що? Ну, він дуже позитивний дядько, такий. Але завжди Дивіться його продаєш. відео. Дивіться його відео. Це мається на увазі якийсь продукт, чи це себе продавати? Ну, свій Продукт. майстерність. Продукт. Взагалі, про важкі часи, і також він за себе тему виходу на міжнародні ринки. Він вивів багато компаній на
Вони трошки нижче по ньому. Нижче. Крок. Да. Наразі ми поставили час цей. Кому не вийде прийти, казати більше, можна? Тут. Кому не вийде прийти сюди, то ми будемо теж засилати онлайн, декілька камер, тому ви зможете долучитися також до цієї події. Де хочете керівникам відділу продаж, керівникам відділу маркетингу, власникам середнього бізнесу. Якщо можна, знайти ще Ігора Папушу на майстер-клас. Це Ігор Папуша. Життя в потоці, 7 перепон розвитку проєктів. Наступна п'ятниця. Та я вже запустив докторську. Не знаю. 9 квітня тут буде Олена Дейнека. Вона сама маркетолог, досить сильний маркетолог, кафе «Крапка» і не тільки. І ще через тиждень, ну тут багато всього, так що слідкуйте з нами. Ми вас дуже раді бачити тут. Дякую вам, що ви прийшли. Також є кава, чай. Спілкуйтесь, ще є час, не збігайтеся. До побачення. Фото. Коли фото, трошки посуваємося. Можна